Вітаю, як завжди, у цій порі до вашої уваги програма «Тема дня». Сьогодні в Ужгороді на Слов'янській набережні водій авто здійснив наїзд на велосипедиста. Всі подробиці у коментарі від поліції, прошу. Сьогодні о 8:43 ранку до нас надійшло повідомлення про аварію з потерпілим поблизу закладу громадського харчування на Слов'янській набережні. Так, за викликом виїхали слідчі, які встановили, що водій автомобіля «Шевроле Лачеті» допустив наїзд на велосипедиста, який рухався з ним у попутному напрямку. Потерпілому 70 років, водію 59. Наразі у нас відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Це і порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили тілесні ушкодження потерпілому. Санкція статті передбачає обмеження, максимальну міру покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Потерпілий доправлений до реанімаційного відділення лікарні. Ужгородці розпочали активне обговорення аварії у Фейсбуці. На думку більшості, причина полягає у відсутності велоінфраструктури в нашому місті. Що зробити, аби зменшити кількість ДТП за участю велосипедистів на дорогах Закарпаття? Що потрібно для безпеки та комфортності велосипедистів в Ужгороді та що в місті для цього робиться? Про це говоримо із нашим гостем Євгеном Андриканичем, координатором велоспільноти Ужгорода «Ужгород Bicycle Culture». Доброго вам вечора. Добрий день. І перш за все, хотілося б поговорити про безпеку велосипедистів на дорозі. Ви як координатор велоспільноти Ужгорода, можливо, знаєте, з вашими друзями, з вашими колегами, або, можливо, з вами особисто, чи траплялися дорожньо-транспортні пригоди саме на велосипеді? К сожалению, да. Ужгород ніяк не обустроен велосипедной велоинфраструктурой, поэтому время от времени мои знакомые, знакомые знакомых я пока что нет, но все-таки попадают в неприятные ситуации разного уровня сложности, так скажем, с травмами, без травм. Но это постоянно присутствует. То есть ездить на велосипеде в Ужгороде небезопасно. Поэтому в первую очередь нужно самому заботиться о своей безопасности, а не полагаться на водителя автомобиля, обязательно одягати шлем. Давайте до засобів перейдемо трошечки згодом. На вашу думку, яка причина? От аварії, ви кажете, є, і з вашими друзями, на жаль, трапляються. Які найпоширеніші причини? Глобальна проблема в тому, що водителі, вони не розглядають велосипедиста як учасника дорожнього движення. К сожалению. Это вот такой краеугольный камень, вот он, что бы я ни сказал, все сводится именно к этому. То есть я не думаю, что это бы случилось, если бы вместо вот этого дедушки ехал там, не знаю, какой-то здоровый джип или там, я не знаю, даже тот же большой мотоцикл, хотя мотоциклисты также страдают, может, чуть-чуть меньше. Все дело в том, что автомобилист, он считает себя как бы приоритетом на дороге и не видит ничего, кроме других автомобилей, к сожалению. Вот, мне кажется, это самое главное. При развитой велоинфраструктуре, естественно, это все упраздняется. А чи часто трапляються випадки, на вашу думку, коли не аварія трапляється не з вини водія авто, а з вини велосипедиста? Тобто мають місце саме причини от у факторі велосипедиста? Конечно. Незнання ним правил дорожнього руху, зокрема. Конечно, конечно, конечно. І все буде хорошо, якщо всі учасники движения, во-первых, будуть уважати друг друга і максимально придерживаться правил дорожнього движения. Давайте з вами послухаємо коментар від поліції. Скільки у 2018 році трапилося аварій за участю велосипедистів? Прошу відео. За 2017 рік протягом 5 місяців дорожньо-транспортні пригоди за участі велосипедистів сталося 4 на території обслуговування управління патрульної поліції Закарпатської області. Якщо взяти порівняльну характеристику з 2018 роком, то протягом 5 місяців з початку року 31.05 трапилося 8 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів, також на території обслуговування управління патрульної поліції в Закарпатській області. Якщо брати 2017 рік, то з 4 ДТП було троє постраждалих без смертей. За 2018 рік це у 8 дорожньо-транспортних аваріях було 7 постраждалих, також не було смертей. Зазвичай дорожньо-транспортна пригода – це є неуважність
кермувальників транспортних засобів, порушення правил дорожнього руху, що із сторони велосипедистів, також із сторони водіїв, які керують автівкою, мотоциклом та іншими транспортними засобами. Це порушення правил дорожнього руху, маневрування, неуважність. Маневрування, неуважність, порушення правил дорожнього руху – основні причини, які, в принципі, збіглися із вашою версією. Перейдемо до засобів. Як людина може себе захистити, що вона повинна мати на перший час, хоча б коли сідає за велосипед, якісь засоби, аби її убезпечити під час руху на велосипеді? Ну, перше і основне – це шлем на голову. В европейских странах, где развита велоинфраструктура, там в городе, в принципе, насколько я знаю, в некоторых не обязательно шлем. Но у нас, особенно в Ужгороде, это обязательно. Причем хороший шлем, хорошо застегнут, правильно одет, это обязательно. Потому что даже банальное, не знаю, наезд на тротуар и падение может привести к черепно-мозговой травме, если неудачно с высоты велосипеда упасть на асфальт, на бордюр. Вот. Поэтому шлем спасает жизни, спасает здоровье. И это, ну, вещь, которую я крайне рекомендую одевать в городе, за городом, везде, садясь на велосипед. Якісь, може, світловідбивачі, нарукавники, чи це вже додаткові засоби, які, в принципі, не обов'язково? Коли велосипедист, так скажемо, втягується, він покупає собі удобну велосипедну форму, яка, як правило, оснащена світоотражаючими деталями. Также велосипед стоит оборудовать задним красным фонариком, который, ну, мерцает, и передним фонарем белого цвета для комфортного и безопасного передвижения в темное время суток. Там, вечером с работы, допустим, человек возвращается и так далее. Это обязательно, потому что водитель действительно не видит. Постоянно буду возвращаться к отсутствию инфраструктуры, потому что, ну, оно так есть. И велосипедистам приходится ездить по дороге, то есть совмещать плоскость движения вместе с автомобилем. И нужно, будучи велосипедистом, подумать о автомобилисте в том ключе, что он просто не видит. И нужно показать себя, проявить себя и включить какие-то фонарики, обозначить, что вот я еду аккуратно, и, пожалуйста, меня не сбейте. Це стосується, я так розумію, не тільки тих велосипедистів, да, і, скажімо, молодих велосипедистів, а й людей, які більш старшого віку, так, вертаються ввечері з дачі, і їм потрібно, незважаючи на те, що в велосипеді там, скажімо, стара рама, так, але тим не менше треба якось оснастити відповідними засобами. Серед причин ДТП, так, на вашу думку, одна із них була фактично головною, так, відсутність велоінфраструктури в нашому місті, і ось, власне, з'явилася інформація, що з 1 вересня в Україні в рамках нових будівельних норм буде введено обов'язкове проєктування велосипедних доріжок та смуг при реконструкції та будівництві нових доріг. Про це на своїй сторінці повідомив Лев Парцхаладзе, заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Власне, пропоную вам переглянути таблицю, як в міністерстві визначили організацію велосипедного руху в населених пунктах. Отже, бачимо, магістральні дороги передбачають одну велосипедну доріжку, велосипедної смужки вони не передбачають, велопішохідної доріжки також нема, і змішаний рух на проїзній частині відсутній. Що стосується магістральних вулиць загальноміського значення, так, безперервного руху, одна передбачається велосипедна доріжка, один плюсик, бачимо, і велопішохідна доріжка, плюсик. Щодо регульованого руху, то плюсик маємо на велосипедній доріжці, на велосипедній смузі, а також на велопішохідній доріжці. Магістральні вулиці районного значення, там, де є регульований рух, бачимо плюсик – велосипедна доріжка, велосипедна смуга, велопішохідна доріжка відсутня і змішаний рух на проїзній частині відсутній. На житлових вулицях передбачається велосипедна доріжка, велосипедна смуга, а також змішаний рух на проїзній частині. Вулиці та дороги науково-виборчих, промислових, комунальних, складських зонах. Бачимо всюди плюсики, крім велопішохідної доріжки. Пішохідні вулиці – це велосипедна доріжка,
велопішохідна доріжка і там, де є проїзди, лише змішаний рух на проїзній частині. На вашу думку, чи дозволять такі заходи підвищити безпеку велосипедистів на дорозі? Так, звичайно. Це не тільки вже європейський досвід, це досвід і багатьох вже наших українських міст. Тому так, звичайно, це потрібно було зробити вже дуже-дуже давно. Для безпеки руху, для розвитку велосипедного і інших видів спорту і так далі. Давайте подивимося з вами, як міністерські нововведення вплинуть на велоінфраструктуру Ужгорода. Будь ласка, відео. На даний час в Ужгороді будується велодоріжка по вулиці Грушевського. Вона готова на 50%. Зараз вона знаходиться на коригуванні. Буде продовжено виконання робіт. І в Ужгороді планується будівництво велодоріжок загальною протяжністю 8,5 кілометра. Це буде два кільця. Перше кільце – це історична частина міста, і друга частина – це спальний район Ужгорода міста. Це кошти міського бюджету. Велодоріжки будуть всі розміщені у районах пішохідних зон. Проїжджу частину автомобільних доріг вони зачіпати не будуть. Тільки в межах перетину вулиці, де задіяна дорога загального користування. Пов'язано з тим, що в основному місцях, куди заплановано побудувати ці велодоріжки, є достатня відстань для того, щоб їх побудувати, щоб не залазити на проїжджу частину автомобільної дороги. На вашу думку, де в Ужгороді можна ставити, прокладати, будувати велодоріжки? Всюди можна. При бажанні всюди можна і всюди потрібно. Саме слово інфраструктура передбачає якусь систему, тобто якісь окремі доріжки, вони фактично нічого не дадуть. Потрібна інфраструктура, щоб, мовно кажучи, хлопчик там, коли їде в школу, він свого району міг безпечно добратись до своєї школи, яка знаходиться, там, наприклад, тут на набережній, п'ята школа, наприклад. Ось, тобто потрібна інфраструктура, а не кільця або окремі велодоріжки. В першу чергу, можливо, велотуризм, можливо, приїжджають в Ужгород ті ж самі велотуристи, так? Першочергово, якщо немає можливості в усьому місту зробити цю велоінфраструктуру, на які райони, можливо, треба в першу чергу звернути увагу? Ну, звичайно, це основні магістралі, такі як Минайська, наприклад, або Проспект Свободи, там, або в новому районі та ж Грушевська, на якій намагаються там щось зробити. В нас є точки перетину кордону, це Селманці, тобто в'їзд звідти з тієї сторони Ужгорода, зі сторони ЧОПа. Теж потрібно би щось зробити для туристів. Тому ми самі туди їздимо, і звідти до нас їздять і ходять пішки по місту, бо їздити не можна. Ну, а от ви, як представник велоспільноти, зверталися до міської ради з своїми пропозиціями? Якщо так, то як на ці пропозиції реагували? Особисто я був в кількох робочих групах по розвитку велоінфраструктури. Нам показували якісь плани. Це було ще рік тому чи півтора. Але все, що можу сказати, я не бачу бажання робити щось. Був я також на одному засіданні комісії по безпеці руху чи щось таке, де ми просили зняти знак з пішохідного міста, який забороняє з пішохідного там, мосту в Ужгороді, правильно? Да, який забороняє рух там велосипеду. Ну, фактично з нас посміялись те і все на цьому. Давайте з вами переглянемо ще одну таблицю щодо мінімальної ширини велосипедних смуг та доріжок. Те, що пропонують у міністерстві запровадити вже з вересня цього року. Отже, форма організації велосипедного руху – велосипедна смуга. При новому будівництві вона має бути 1,85 м, при реконструкції – 1,50 м. Велосипедна доріжка з одностороннім рухом сягатиме 1,85 м, при реконструкції – 1,50 м. Велосипедна доріжка з двостороннім рухом з обох боків вулиці при новому будівництві має мати ширину 2,5 метри, при реконструкції 2 метри рівно.
Велосипедна доріжка з двостороннім рухом з одного боку вулиці, при новому будівництві 3 метри, при реконструкції 2,5. І спільна велосипедно-пішохідна доріжка при новому будівництві 3 метри, при реконструкції 2,5. На вашу думку, в Ужгороді реально зробити такі смуги, адже наше місто старе, вулички маленькі, тротуари, дороги. Наскільки реально це втілити в нашому місті? Реально не всюди, звичайно. Але є приклади українських, європейських міст, де йдуть на компроміси певні. Може, десь доріжка виходить трошки вище, ніж це рекомендовано, але воно є і воно працює. Досить добре працює в таких містах, як Львів, Будапешт, в старих містах, і в яких інфраструктура втілювалася вже як реконструкція, виходить. Тобто не заново будувалося там, а втілювалося вже в існуючу стару інфраструктуру міст. Ну от ви були у Львові, я так розумію, звичайно. Як там вдалося це втілити? Це в усьому місту прокладені велодоріжки чи лише в певних місцях? На жаль, весь Львів я не проїжджав, але в центральній частині міста, так, вона якимось дивом там вміщена, да, між трамваями, і це дуже круто, насправді. Це дуже круто, і саме з цього приємне, що люди, які там гуляють, ходять, вони з повагою відносяться, вони не ходять по велодоріжках. А, тобто вони не заходять, вони, так? Вони навіть, я от просто їду, вони помічають, що йдуть по велодоріжці і відходять. Я навіть спочатку не зрозумів, подумав, що я десь по Будапешту їду, або десь в іншому європейському місті, але ні, це вже є, це вже працює, і тому всі ці розмови про те, що в нас в Ужгороді такого бути не може, що в нас старий город, що в нас люди і так будуть ходити. Будуть перший час, але з чогось треба починати. І починати треба було ще дуже-дуже давно. Ви подорожуєте Україною, подорожуєте за кордоном. Повертаючись до України, можете виділити топ-5 міст України, де найкраща інфраструктура пристосована для велосипедистів? Я, на жаль, не всюди був, але можу сказати, в Одесі непогано, в Кам'янець-Подільському намагаються там зробити. Львів вже говорили. Я б виділив Львів саме тому, що він дуже старий. Там тяжко було втілити, тяжко так було? Так, да. І тому він, навіть якщо десь у Вінниці, в якої, на жаль, не був, там краще, це все розвинуто і все, але важче це було якось у Львові зробити, тому я б назвав Львів таким самим. Як щодо закордону? От я чула вже Будапешт, так? Де ви ще встигли побувати? Будапешт, ну там всюди є. Ти їдеш по Словаччині, отут перетинаєш кордони, там інший світ, все. Ти відчуваєш себе в безпеці, ти їдеш по селам, по містам, там всюди. Ти бачиш, де ти можеш їхати, ти там відчуваєш себе безпечно. Чи можемо ми от на перспективу в топ-5 українських міст поставити Ужгород, і аби воно дійсно було пристосовано для велосипедистів? І які, на вашу думку, перші кроки все-таки повинні бути в цьому напрямку? Бажання тих бажання людей. Велосипедистів чи бажання міської ради, влади? Всіх, насправді, у велосипедистів бажання є. Нема бажання у міської влади і нема розуміння у інших мешканців, на жаль. Тобто з цим треба працювати. Людям треба пояснювати, що ми, якщо виступаємо за щось, то це ми не відстоюємо якісь наші хобі. Велосипед – це дуже обширне поняття. Це свіже повітря, це здорові діти, здорові люди, це менше шкідливих викидів, менше машин. Ужгород дуже маленьке місто, дуже загазоване. Тут в першу чергу потрібно щось міняти в цьому плані, і велосипед тут має бути. Тобто, в першу чергу, можливо, потрібно і якось популяризувати велосипед в нашому місті, якісь заходи в цьому напрямку здійснюються? Звичайно. Ми, як спільнота, своїм прикладом показуємо, що можна жити інакше, можна подорожі свої організовувати інакше. Так? І ми більш займаємося гірськими подорожами, але от якраз зараз стартує міський велозаїзд Big City Ride, це вже другий, якраз для того, щоб показати всім, і мешканцям міста,
і владі, що ми є, нас багато, і велосипед це дуже круто і класно. Про Big City Ride моя колега побувала на старті цього заїзду. Давайте переглянемо відео. Сьогоднішня акція «Ужгород Big City Ride» стартує від площі перед Мострам театром. До участі у заїзді були запрошені всі жителі та гості міста, котрі хочуть привернути увагу до велотранспорту, щоб здобути необхідну інфраструктуру, також щоб здобути для себе рівні права на дорозі. Навіть літній дощ не завадить сьогодні гарному настрою та гарно проведеному часу. Отже, акція «Велозаїзд» стартував сьогодні о 19:30, і, як ви вже зазначили, що це вже другий у цьому році, яка мета таких заїздів? Тобто це і є популяризація? Чи ви якось пропагуєте масово долучатися до велосипедного руху, до того, аби створювалася інфраструктура і так далі? Все одразу. Тобто, в першу чергу, так, це можливість людині, яка має велосипед або може його взяти. Можливість просто встати з того дивану, вийти і, не знаю, проїхатися на свіжому повітрі по своєму місту в колі таких ж, як вона. Тобто, це по-перше. По-друге, це захід, який спрямований на те, щоб зібрати якомога більшу кількість таких людей, які хочуть спробувати велосипед або вже є велосипедистами, і показати владі, що нам потрібно це, Ужгороду потрібно це, нам потрібна інфраструктура і варто би її зробити. Почати робити хоча. До речі, перший велозаїзд такий був зроблений у травні цього року. Наскільки я знаю, то учасників було більше 600 чоловік. Якусь техніку безпеки проробляєте? Безпосередньо інструктаж із тими, хто бере участь у цьому велозаїзді? Можливо, просите поліцію, аби вона супроводжувала колону? Ну, тобто, які заходи і які розмови ведуться з учасниками цього заїзду безпосередньо перед початком? По-перше, одразу хочу подякувати патрульній поліції, тому що минулий захід був дуже гарний. Вони дуже гарно супроводжували нас. Це були як патрульні автомобілі, так і патрульні на велосипедах, навіть які були не на роботі, вони взяли велосипеди і вийшли допомогти нам з безпекою. Це і відбулося дуже круто, насправді. Вони молодці. Ось, по-друге, ми, звичайно, розповідаємо всім перед заїздом, що таке шолом і навіщо він потрібен, не варто би його вдівати навіть от в такі фанові заїзди, тому що... Ну так, людей насправді багато, на цих велосипедах і різні травматичні ситуації, якби від них ніхто не застрахований, тобто якийсь інструктаж, пояснення... Так, так, ми це робимо, багато про це говоримо, просимо тримати якусь дистанцію один від одного, поважати один одного, дітки їздять, так? Тому ми про це розповідаємо багато. Взагалі, ми намагаємось зробити все якісно, не просто зібратись і поїхати, а зробити це так, щоб у людей лишились тільки класні враження, щоб ніхто там собі коліна не побив чи щось таке, щоб не було якихось некомфортних ситуацій. Тому ми багато над цим насправді працюємо перед заїздом, ми розмовляємо з людьми, якось намагаємося трошки в жартівливій формі це пояснити і так далі. Але це працює, і якщо є якісь там, може, зіткнення там бувають, але без якихось травм все проходить тільки на позитиві. Чи вже планували наступний такий велозаїзд? Ну, поки дати я не можу назвати, але через якийсь період часу, звісно, буде ще. В цьому році ще можна так, очікувати? Так, звичайно. Дякую за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас в студію. Я так розумію, що ви зараз будете долучатися до ваших дуже друзів. Дуже швидко біжу, бо хочу на заїзд. Бажаємо вам найкращих вражень від цього велозаїзду. Я нагадаю нашим глядачам, що нині в місті триває велозаїзд, ви ще маєте час до нього приєднатися. Гарного вам і безпечного вечора. До зустрічі.